Після зими на Шаровечківському кладовищі відновили будівництво першого у місті колумбарію. Меморіальна стіна обійдеться комунальному підприємству у 630 тисяч гривень. Перед зимою ми провели бетонні, земельно-бетонні роботи, тобто закінчили заливати фундамент, і воно цілу зиму так стояло. На сьогоднішній день після зими потепліло і почали мурувати вже саму коробку колумбарія. На сьогоднішній день вивезено цегла в повному обсязі. Облицювальної цегли вивезено 2800 штук згідно проєкту, і звичайної рядової цегли вивезено 6000 штук. Пізніше зроблять перемички між нішами, накриють колумбарій і облаштують територію навколо нього бруківкою, а також врегулюють водовідведення. Покрівля буде робитися по проєкту, йде металочерепиця. Ну, може, ми ще змінимо ту саму вартість, це бітумну черепицю, будуть вчіплені ринви, і вода відводиться на проїжджу частину. І вже по проїжджій частині вона буде відводитись на Тернопільську цю трасу. Загалом меморіальна стіна міститиме 156 ніж для поховання урн з прахом. Сергій Бортник розповідає, що зацікавленість колумбарієм є. Багато є бажаючих, підходять кожного дня, запитують, телефонують на підприємство, але поки що ціни немає. Ми думаємо, вже визначимося з ціною, скільки буде коштувати одна ніша в колумбарійниці, це вже після провідної неділі. Якщо будуть відповідні погодні умови, будівництво меморіальної стіни завершать до поминального тижня. У планах побудувати ще дві секції колумбарію, але вже наступного року. Тоді ж і розпочнуть зводити сімейні склепи на центральній алеї кладовища. Навпроти колумбарія ми вже ось на минулому тижні замовили проєктно-кошторисну документацію на виготовлення на будівництво склепів сімейного типу. Ціну поки що теж я сказати не можу. Ми чекаємо проєктно-кошторисну документацію, що воно буде, і потім вже будемо від цього відштовхуватись. Це теж буде не за кошти бюджету, а за власні кошти, за кошти підприємства. Карина Нестер, Ірина Митюк. Новини міста.